Я вас вітаю. Сьогодні я покажу не своє відео, а це робота Мирослава Гнощака. Це мій колега з ТСН і це цілий серіал «Сало в шоколаді». Я вчора подивився і я просто дуже потішився. Ще з недоїдальні, я тихо тобі заздрю, я тобі сказав, це вже за більше року, так? Привіт, діти. Я вам зразу хочу сказати, що в нас уроки будуть класні. А що значить класні уроки? Це ті уроки, на яких ви можете їсти. Такого уроку в миргородських восьмикласників ще не було. Обирай собі смаколик і жуй. Асортимент вишуканий. Ми ж знаємо, що любить пересічний школяр. Батончики, горішки і беззаперечний фаворит – чіпси. Це ж така проста ідея – поставити, перешіпати людей на виході з магазину, дивитися, що в них в візках, і робиш висновки. Взяв фахівця – готова історія. Ну це якраз очевидний факт в тому, що люди, коли купують якісь продукти, вони просто не замислюються. Вони беруть те, що вони думають, і по факту не розкладають це на тарілку здоров'я, умовно кажучи. А беруть вони вуглеводи, тобто смачненьке, з цукром, з жиром. Такому. Це, знаєш, мені досі соромно за ті булки, за ті батони. Я такий розумний, сторозумний, знак якості, все. І я теж інколи купую ці батони, тому що ну треба ж зі корки, там з масличком, таке сяке. Так, не буду спойлерити. Звертайте увагу на серіал «Сало в шоколаді» в ТСН. Він зараз набирає обертів, а ви подивіться вчорашню серію про те, як ми бездумно і що ми купуємо в магазині, витрачаючи свої власні гроші, які не так просто заробляються. І не їжте бутерброди з ковбасою. Здравствуйте, а ми хочемо вас запросити на зважування. Ну що ви здіваєтесь? Безкоштовно визначаємо вагу, визначаємо зріст. Це було непросто, але ми таки наважилися поміряти українців. Чудово. І поговорити з ними про це. Поміряємо індекс маси тіла, поміряємо об'єм талії. Вага 54,8. Лікар-дієтолог Ольга Безугла знає ціну зайвим сантиметрам на талії. Видихайте. 107. Об'єм 107. Талії. Це много. Так. А якщо об'єм талії у чоловіків 94 сантиметра і більше, така людина має високі ризики серцево-судинних ускладнень, цукрового діабету. Для жінок ці межі менші – 80 сантиметрів і більше. Відому теорію, що хорошої людини має бути багато, сучасна медицина категорично заперечує. За цією простою формулою ви можете визначити, чи відповідає ваша вага показникам вашого зросту. Йдеться про індекс маси тіла. Все справді просто. Зріст у метрах підносимо до квадрата. Далі вагу ділимо на отримане число. Якщо результат більший 25, у вас зайві кілограми. Понад 30 – це вже ожиріння. У нас вийшов показник 29, відповідає критерію зайва вага. Тема дражлива, але мовчати про це – уже злочин. Більшість українців не влазить у рамки нормального тіла. Кожен четвертий хворіє ожирінням. За цим показником ми на 11-му місці в Європі. В топ-трійці – Туреччина, Мальта та Велика Британія. Як бачите, українці втекли недалеко. За смертністю від серцево-судинних хвороб Україна перша в світі. Чи не час поглянути, як і що ми їмо? Тако добряче. Майонезик, може ще й маловато буде. Надо ще майонезик. Її звати Яна. Вона любить і вміє готувати. Готуємо вдома, тому що ну, мені здається, що це корисніше. По-перше, і по-друге, економніше. Набагато. В раціоні все, як у людей. От вітаміни, салат з улюбленим соусом. Діти люблять майонез. Ми теж любимо. І ситненький, і смачненький. Щось із смаженого. Тут йде 1,6 літрів на тижня два, на півтора, десь так. Трохи солодкого. Цукру вже за 3 дні вже немає. І багато хліба. І білий, і чорний, і який хочете. І рогалики, і хлібчики. Здоров'я або ж нездоров'я починається тут. Ми зазирнемо в продуктові кошики українців, щоб зрозуміти, що не так. Два супермаркети. Один у житловому масиві столиці, інший в провінційному Макарові. Продуктовий час пік.
ми влаштували блокпост на виході і виставили суворого ревізора. Ви можете розказати, що ви обираєте, які продукти є. В ідеалі, каже дієтолог, має бути так. Нам необхідна певна кількість білків, жирів, вуглеводів та достатня кількість овочів і фруктів. На ділі ж... Тістечка для дочки. Забагато борошна. Це найперше зауваження. Батон – це шкідливий вуглевод, швидкий вуглевод, да, з дуже велике підвищення цукру. Борошно також, тістечко також. Батон. Продукт з борошна швидко перетравлюється і сприяє набору ваги. Оцінка користі від дієтолога – 0 з 10. Розумна альтернатива – цільнозерновий хліб. Зерновий. Так. Клас. Це правильний вибір. І за цей хліб я ставлю якраз плюс. А цей хліб все одно навіть до борщу, він не цільнозерновий. Коли береться зернятко, воно перемелюється, ось виходить шкірка, виходить насіння. Ось все це в результаті обробки втрачається. І залишається лише фактично пусті калорії. Такі порожні калорії буквально в кожному кошику. І щороку, каже статистика, споживання хліба в Україні лише зростає. Білий хліб – це не корисно. Не корисно, але беремо. Але беремо. Чому? Добре зробити бутерброди з ікрою. Ікра не для всіх, а от ковбаса теж у хіт-параді улюбленого і некорисного. Ковбаса. Продукт з переробленого м'яса з додаванням спецій. ВООЗ не рекомендує для щоденного вживання. Оцінка корисності – 0 балів. Альтернатива – запечене м'ясо. Ми думаємо, що це білок, да, тому що вона зроблена з м'яса, але відповідно до стандартів там буде величезна кількість все-таки додана стабілізаторів смаку, домішок. І одним із перших це будуть, до речі, сіль і цукри. Цукор в даному зразку 0,5 грами, а от солі тут фактично 3 грами на 100 грам. Сіль. Експерти здорового харчування радять не більше 5 грамів солі на добу і попереджають, здебільшого вона невидима. Ми завжди думаємо, що сіль – це лише те, що ми додали фізично. Сіль, яка схована в продуктах харчування, зазвичай нами не врахована. Наприклад, соєвий сок, в складі якого є солі 8 грам на 100. Найкращі м'ясні вироби, каже експерт, це ті, що ви готуєте вдома. Яке місце полюбляєте? Розповідайте. Свининку, звичайно. Свининку. Краще було б звернути увагу на говядину, телятину, тому що свинина все-таки знов-таки погіршує холестерин. Ольга рекомендує додати наше рідне сало. Хоч щось із національного не скомпрометовано. Сало містить корисні жири та мікроелементи. У кількості 30-40 грам на добу – корисний продукт. 9 балів. Зі здорових продуктів українці люблять молочне. Звичайний сир, сметана чи масло – бажані у раціоні. Але й тут є нюанси. Чого обрали 0,5 жиру? Ну, я люблю таку, я знежирену. Коли виробник забирає жир, то він додає дуже часто вуглеводи для того, щоб покращити якість продукції. Жиру 0,05, білків 2,8, вуглеводів 4. Це повинен бути білковий продукт. Але тут більша кількість вуглеводів. Це вуглеводмісний продукт і він йде до хлібу. У Макарівському супермаркеті схожа картина. Графа вуглеводи рясніє одиничками. Основне джерело енергії для українців – банальний цукор. Виробники щедро досипають його у найнесподіваніші продукти. Для бабусі сухий сніданок. Ці сніданки навіть для бабусі не корисні. Навіть для бабусі дуже рідко їх використовують. З чого, з чого вони складаються? З кукурузи. Насправді, він складається з цукру фактично. Вуглеводів 71 грам і цукру 31 грам. Тобто фактично з'їдаємо цукор і платимо ми за цукор. Цукор виявився у рисовому оцті. Вода, цукор. Дитячому соці. Тут 4 чайні ложки одразу. У томатному соусі. Зазвичай містять велику кількість цукру. І навіть там, де ви б ніколи не здогадалися, у консервованій квасолі. Ми фактично розуміємо, що це білок. Але коли ми дивимося з вами на склад, білків 5, жирів 0,5, вуглеводів 15. Угу. Тобто ми беремо білковий продукт, вважаючи, що там є білок, але насправді там є цукор. Якщо хочеться квасолі, ви можете взяти її і відварити, фактично, таку сиру. Ольга підбиває невтішні результати. Майже у кожному кошику шалений перебір вуглеводів. Більшість з них – шкідливі. Білків відверто замало, а ті, що є, корисними не назвеш. Те саме стосується і жирів. З овочами геть біда. А ось і наша господарочка Яна. Так, що там у нас по списку? Уся метушлива сім'я бере участь в тижневих закупах. Я 4 штучки візьму, да? Нормально? Яна впевнена, все, що в переліку, корисне. Домашня кухня, готуємо хорошо, вкусно, дітям подобається.
вже завтра. А де майонез? Майонез. А де у вас майонез? Аналізи крові, від яких псується апетит. Це ризики цукрового діабету. Чи зможуть павленки змінити свій раціон? Що це таке? Для чоловіка з'їсти це трошечки борщика. Ну. Мирослав Ганущак, Роман Сищенко, Тимофій Кощей, Олександр Аліфанов, ТСН 1+1.